Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Прокляття Полтавської Ворскли триває. Команда уже вп'яте поспіль програє у першому раунді кваліфікації Єврокубків. І втретє – в рамках кваліфікації Ліги конференції, в принципі, з часу створення цього турніру. Напередодні підопічні Скрипника поступились на виїзді грузинській Ділі, як відомий, з рахунком 1-3, а підсумок двох матчів – 4-3 не на користь українців. І таким чином в цьогорічних Єврокубках у нас залишилося 4 команди із 5. Дніпро, який вилетів у Лігу Європи після програшу Панатінаїкосу, Шахтар, який спробує виграти єврокубкові коефіцієнти очки в таблиці у Лізі чемпіонів, і Динамо, який в Лізі конференції зустрінеться уже відомо із Зарісом. Також в Єврокубках залишається Луганська Зоря. У нас уже є на зв'язку Тарас Котів, редактор Футбол 24. Кажу тобі привіт, Тарас. Привіт. До речі, переглядаючи напередодні одного з блогерів, він футбольник, який оцінив матч виїзний Ворскли проти Діли, він напряму натякнув, що Віктору Скрипнику вартувало би покидати Полтаву, зважаючи на те, що в його обоймі недостатньо кваліфікованих гравців, щоб реалізувати його ж інтелектуальний футбол на полі. Ти погоджуєшся з цим твердженням чи ні, зважаючи на вчорашній поєдинок проти грузинів? Якщо в першому таймі 27% володіли м'ячем і навіть не особливо намагалися тиснути на суперника, при тому, що в кількох тих спробах пресингу високо створювали проблеми, грузини також панікували, і якщо чому раніше цього не можна було починати ускладнювати їм життя в цих початках атак, тому що вони дуже легко переходили центр поля. І дійсно було багато питань до тактичного, до складу, якості футболістів. То тут, в принципі, взагалі вся ситуація навколо Ворскли дуже складна, адже президент клубу в розшуку. Не знаю, за які кошти вони живуть, чи фінансує він ще цю команду, тому що там і була інформація про замороження замороження його фінансових активів. Відповідно, можливо, вони просто живуть за рахунок тих трансферів, які відбулися цього літа. А на багатьох позицій просто не вистачає гравців, виходить молодь, яка не дуже не до кінця все-таки себе впевнено почуває, і на фоні досить якісних таких легіонерів суперника, як там Барбадосець, Сенегалець, наш Ковталюк дуже такий цілеспрямований і нападник з хорошою реалізацією, то на цьому фоні гравців Ворскли і, зрештою, і досвідчені, як Скляр, Чесноков, Бердута, дуже багато помилялися, і все не працювало у вчорашній Ворскле. Я розумію, був план відбитися спочатку, пересидіти цей натиск грузинів. Було зрозуміло, що вони будуть атакувати, що вони люблять позиційний футбол під керівництвом Андрія Демченка. Це така людина ще зі школи амстердамського Аякса, брала з тим клубом суперкубок УЄФА, тобто такий не останній був футболіст український. І, відповідно, він як тренер втілює свої ідеї такі досить проактивного, цікавого видовищного футболу. У Ворскли якраз не вистачає тих легіонерів, зрештою зламався вже на 17-й хвилині і 20 хвилин просто на одній нозі відбігав Феліпе, один з героїв камбеку в першій грі, і відповідно вся атакувальна загроза, всі сподівання на те, що щось придумає, були тільки на Кане, ну і на те, що віддадуть пас на Степанюка, і в принципі так гол прийшов, але, на жаль, замало було цих проникних передач на нападника Ворска, тому що, в принципі, Руслан теж непогано свою роботу виконував. Він, коли він отримував ці передачі, він постійно загострив, він там скидав під удар Кане. Ще один був хороший момент, він прекрасно одну з небагатьох от таких комбінацій від своїх воріт до чужих, що полтавці розіграли. Це він завершував, так трошки в офсайд заліз, але це було красиво, це було помітно, що в принципі, то Ворскла може атакувати, може грати, але я думаю, що десь так трошки погано ставку зробив Скрипник на те, щоб занадто покладатися на оборону. В принципі, воно то мало право на життя, тому що діло, як такого, нічого особливо не створювало, тільки оці закидання проходили на лівий фланг. Цей Т'єрі, не то Анрі, не то Вінісіус Джуніор, а насправді Гейл, нападник Вінгер, збірний Барбадос, який приходить в один з ізраїльських клубів.
Вже от-от на мазі його трансфер. І цей гравець, він ну, просто дійсно розривав. Він розривав вікового передуту і не зрозуміло було, чому нема підстраховки в правого захисника Ворскле. І через ці закидання намагалася Діла от десь прорвати оборону Ворскле. Але це був єдиний, по суті, такий працюючий хід. А так то спокійно ніби перекривали все. І якби не той вихід Ісенка, постійні, зрештою, ці виходи невчасні голкіпера, то спокійно би відбилися, пішли би на перерву з рахунку 0-0, а вже потім суперник... Запал суперника би десь трошки почав згасати, тому що це така команда, грузинські взагалі ці команди, вони залежать від куражу, і коли вони піймають цю хвилю, то це вже зовсім інший футбол. Якщо б вони почали, не було б результату, вони б почали нервувати, почали б трошки підсідати, то відповідно були б шанси. І десь був на той розрахунок, щоб просто перетерпіти перший тайм, ну а в нас в другому вже на контратаках якось... почати вже колоти суперника і так, таким чином перемогти. Ну, не вийшло. Ну, але це будемо свідомі все-таки, це 40 плюс місце в таблиці коефіцієнтів Грузія. Це сильніша команда за Ділу. Ну, принаймні, і в таблиці, і вони в кубку їх, точніше, в суперкубку вибивали Динамо Тбілісі, вилітає від мальтійського клубу. Тобто, ну, розуміємо, що все-таки таке враження, що і Ворскла би вилетіла від представника Мальти. Ну, взагалі, якось команда дуже розклеєна. Не знаю, що там. Можливо, дійсно, це невпевненість щодо майбутнього клубу позначається так. Звісно, і Скрипник не може грати в свій футбол, в нього нема таких гравців зараз, як в Зорі в нього було. Точно нема настільки насиченого якісним тим підбором виконавців складу. Але це все-таки виправдання, тому що все-таки не обов'язково навіть за таких умов сидіти в настільки глухій обороні, без пресингу, без нічого, і віддавати всі козирі на руки Ділі. От я згадав, до речі, Віктора Скрипника, його роботу в Зорі, і сьогодні зранку я прослуховував не повністю, але інтерв'ю, здається, дворічної давнини чи трирічної давнини Віктора Скрипника, і він так само про Зорю стверджував, що кажуть, чому їх називають мужики, бо вони, в принципі, грають на характері і не мають можливості підписувати суперякісних гравців, як українські гранди. І тут історія повторюється, але ще, скажімо так, нижче в своїх амбіціях впав Віктор Скрипник із полтавською Ворскою. Щодо тактики, от що цікаве щодо тактики. Ми обговорюємо, що, можливо, не настільки якісний, якби хотів Віктор Скрипник, у нього підбір гравців в полтавській Ворсклі. Але у першому таймі, ось що я помітив, чи виправною була тактика грати персонально проти гравців Діли. Бо створювалася яка ситуація, призводила до того, що більш технічні, скажімо так, футболісти Діли грузинські знаходилися один в один проти, можливо, деяких досвідчених, а деяких не надто досвідчених українських футболістів. І в компоненті саме один в один краще виглядали. От чи виправлена була тактика грати не зонально, а по гравцях? Ну так, якось постійно були один на один залишалися футболісти в різних зонах. Відповідно, не вистачало тиску від Степанюка, від Кане, від Філіпе на передню лінію, в центрі поля, навіть в цьому середньому блоці дуже слабенько пресинувала Ворскла, так, тільки зображала цей тиск. А там лишати вже Гейла один на один з віковим передутою, ну і просто там навіть коли і Скляр туди зміщувався, то дуже легко барбадосець просто на дриблінгу, на швидкості обох проходив, і там вже не вдавалося десь Ковтелюку замкнути під вже щільнішим таким опікою оборонця в центрі, але це дуже легко проходило. Так само Гоміс на правому фланзі кілька разів непогано розбирався. І дуже сподобався цей бразильський капітан Алеф Сантос, який одвів гру з глибини поля, який з його цього удару поперечку прийшов в перший гол, коли Ісенко далеко виніс, вибіг з воріт і виніс, але не зовсім туди, куди треба, потрібно відразу пішов цей удар. І там теж от в штрафному майданчику, як
правильно підмітив Сергій Ковалець в перерві матчу, що гравці просто Ворскли, ну, дивляться на м'яч, діють якось по м'ячу, не намагаються дивитися за суперниками, які маневри вони роблять, і просто дуже легко добиває Порола, вривається в цю зону, його ніхто не криє від лінії штрафного, коли стартує цей ривок, до лінії вратарського. Зрозуміло, голкіпер покинув свою позицію, помилився і так далі, але що роблять захисники, ну, просто незрозуміло. Ні центральні не страхують нікого, що вони там стережуть, ні Пердута взагалі не намагається закрити цю, ну, просто очевидно ж вривається по центру, біжить гравець на добивання, чому його не спробувати хоча б накрити. І ці моменти дійсно якось в обороні просто жахливо Ворскла виглядає, ну, вона там і в попередніх раундах, коли вона такий стабільність ознака класу, вилітала також в першому раунді, і постійно там і від фінської команди, і від шведської, вони там дуже багато пропускали. І тут нічого ніби не змінюється. Ну, от Скрипник, він ж прийшов з Вердера в Зорю, повернувся в український футбол, і десь оці принципи такого безшабашного, трошки забиваємо на оборону атакувального футболу, він десь підводить, тому що, ну, хоча б строгіше відіграти від оборони, і вже можна щось танцювати. Тобто результат був, той один гол відвоювали, перевагу після першого матчу, і якось можна було щільніше тоді хоча б в обороні сидіти. Тому що, ну, просто не вистачало от якраз тої підстраховки, не вистачало того, що було очевидно, що от Гейл на лівому фланзі це якось навіть не 50% загрози, а 75% того, що креативить і створює діла, і відповідно хотілося б, щоб краще прикривали цю зону і більше відряджали гравців. А в моменті, коли тобі просто ще й добувають і без опіки гравець перебуває, ну, це катастрофа, не можна, це просто команда якось ніби обласного, не знаю, рівня, навіть ще нижче, там, я не знаю, який це рівень, тому що просто те, що в обороні витворяла Ворскла, це немислимо. Ну, і тобі не здається, що те, що витворяла в обороні Ворскла, це наслідок, можливо, деяких дій невпевненості Павла Ісенка, який на виходах дуже невпевно грав, про що свідчить і, в принципі, перший гол забитий, коли він вибіг на власного захисника, який просто міг вибити головою і намагався перехопити цей м'яч, що призвело, в принципі, до удару в поперечку потім. І після цього... Ну так, ті його виходи, навіть в моментах з потім другому таймі асист і гол Гейла, який вже за те, що він не покарав в першому, і те, що там не покарали партнери, через яких він намагався зіграти, це пройшла невідворотній вирок вже в другому. І там так само він дуже виходив, дуже так біг, дуже намагався накрити і Ковталюка, і Гейла вихід, але це не виходило. Тобто, якби, умовно кажучи, там удари були, ну, не такі, як мінімум Гейла, не був такий супер сильний удар, він так вже в падінні пробивав, і якраз йому допомогло те, що просто воротар покинув ворота і в кутик м'яч так просковзнув. Якби він залишався на лінії, міг би і потягнути цей вирішальний гол. І дійсно було таке. Але не можна, типу, на одного Ісенка все скидати, тому що в обороні не було ніякої ні структури, ні розуміння, ні підстраховки один на одного, ні якоїсь підтримки, ні характеру. Ну, взагалі нічого не було. І якось просто хаотично футболісти діяли, і оці, ну, дійсно один на один залишатися з суперниками, це вся структура не працювала. Тобто, якби це була не тренерська настанова, то я думаю, він, Скрипник, би вніс якісь корективи і якусь перебудував гру. А в другому ж таймі то це все ще посилилося, і ці всі провали. Це було дуже сумно на це дивитися. Ну, в принципі, я думаю, що сподівався тренерський штаб на чолі з Скрипником, що от грузини, які в першому поєдинку фізично підсядуть у другому таймі, і тоді їх можна переграти, дотиснути, але цього не трапилося, як бачимо, і після забитого голу українцями все ж таки змогли відквитати. І, до речі, до Миколи Ковталюка, то він не раз міг покарати, що в першому таймі
до забитого голу не раз міг покарати українців і міг би рахунок у матчі бути, в принципі, розгромним. Такі от маємо результати. Дякую тобі, Тарасе, що погодився обговорити виліт, на жаль, полтавської Ворскли із цьогорічного розіграшу Єврокубків. Нагадаю, що припинили свій похід на стадії другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. А ми продовжуємо розігрувати подарунки від нашого партнера Favbet. І хто хоче отримати заповітну футболку одного із клубів української прем'єр-ліги із підписами практично усіх гравців основного складу, закликаю вказати точний рахунок матчу майбутнього в рамках УПЛ між СК Дніпро-1 та Житомирським Поліссям, який відбудеться 6 серпня. Хто вгадає точний результат, не потрібно вказувати авторів голів, той отримає на баланс футболку.